Вільний народ, вільної України. Завершився наш 26-й день повномасштабної війни після 8 років агресії на сході нашої держави. Ворог потроху намагається ворушитися, десь прийти у наступ, десь захопити нашу дорогу, десь переправитись через річку. Українська армія молодці, відбуває ці намагання, ну і стримує окупантів. Цієї доби російські війська завдали удару градами по Житомирській області. Вони отримали гідну відповідь. На Харківщині під Чугуєвом збито черговий ворожий літак. Наші військові вже назбивали стільки російських літаків і гвинтокрилів, що залишається тільки дивуватися, що у їхніх пілотів замість розуму. Невже також пустота? Я сказав, також не випадково, тому що пустота у них точно замість серця і замість душі, замість всього, що робить людей людьми. У Харкові був убитий Борис Романченко, колишній в'язень нацистських концтаборів. Йому було 96 років. Вдумайтесь, будь ласка, скільки усього